Прям не хочется уезжать. Да куда ж тебе уезжать, ты ж дом? Куда-куда? В Одессу на свадьбу к дочери. А он и папина дочь. Миша, я тебя прошу, при Ванці виключно українською мовою. Вона свідома дівчина і патріотично налаштована. Так вона ж вроді в Женеві вчиться. Одно другому не мішає. Здравствуй, старенько. Як справи? Дякую, тату. Дякую, що спаскудив мені весілля. Уклін тобі до землі. Мені дзвонила Свєтка, її не буде. Катя, Поліна, Оля. Ніхто не хоче летіти сюди на весілля. Та, чого в Одесі? Чого взагалі в цій країні? Є Кани, Ніца, є Греція, кінці кінців. Ну, родненький, ти же знаєш, папа під санкціями, папу нікуди не пускають. Ну, ти що, хочеш, щоб свадьба була без папи? Не говори зі мною рашистською. Да, з такою молодіжю страна в надіжних руках.